люди должны заниматься персонально животными, а не давать на откуп. Нужен персональный уход за животным. Якщо ми його приручаємо, ми повинні бути за нього відповідальні. Моє бачення, напевно, хай би так було, тому що якщо ми цього не будемо робити, цих котів просто не збережемо, так? Вони просто що будуть помирати на вулиці, так хоча б буде краще і для самих жителів цих будинків, тому що коти все-таки будуть ловити ті миші, так? І відповідно коти будуть мати свій притулок. З іншої сторони, вже не буде ні мишей, ні криз, я це якби підтримую. З іншої сторони, різні паразити з них, з цих бродячих котов і все тому подобне. Я дуже поважаю і люблю котів, але я дуже сумніваюся, що це буде на користь місту, бо також треба дбати про те, щоб не було неконтрольовано розмноження і належні умови для їх життя. Хто за ними буде доглядати, хто буде за ними прибирати. Це теж відкрите питання. Якщо ми беремося дбати про котів, то треба подбати про їх життя вже повноцінно. Возможно, ще варіант, як волонтерство, яке ми зможемо допомагати з допомогою там фінансово, наприклад, животним, там ветеринари. Я більше за те, щоб для животних створювалися спеціалізовані місця по уходу за ними, а не давати їм можливість двигаться по жилым помещениям, потому что все равно это будет дискомфортно и для них, да, все равно будет холодно, грязно, питание, мышки, которых они там найдут, но я считаю, что это не совсем качественная атмосфера, да, которая им нужна, поэтому я против. По этому вопросу надо сказать одно, что есть и специалисты, люди, которые биологи, разбираются в этом вопросе, могут это рекомендовать, потому что я человек далекий от этого. Наверное, можно это сделать, конечно, если жильцы будут не против. Thank you.